Родина креативної молодої художниці Наталії Мощенко ще пару років тому мешкала в потужному та ритмічному за способом життя Києві. Там Наталія не тільки встигла закінчити Державний інститут декоративно-прикладного мистецтва та дизайну, а й познайомитись із першою героїною своїх полотен – харизматичною чорною вороною. Цей образ настільки захопив своєю внутрішньою енергетикою та зовнішньою привабливістю, що відтоді авторська ворона Наталії з'явилась на її полотнах та навіть залетіла героїною у майбутню книгу. Саме початок був з того, що я в Києві їхала по дорозі в своїй автівці, і ворона кинула горішок під колесо, я його так хрусь-хрусь роздавила, поїхала далі, дивлюся в дзеркало заднього вигляду, і вона вже злетіла і почала це все собі там їсти. Я думаю, Боже, наскільки вони, ці птахи, розумні. З тих пір я закохалася в ворон. Вже 3 роки невелика сім'я Наталії Мощенко мешкає в Житомирі. Перші творчі кроки Наталії допомагають робити її родина, чоловік та інтелігентні люди, які не можуть пройти повз молодого таланту, не протягнувши руку підтримки. Ми допомогли їй організувати першу персональну виставку. Дуже великий обсяг роботи вона зробила. І це треба було, щоб побачили не тільки молодь, але й люди. Місяць вже працює наш вернісаж, і дуже багато людей його бачили. Я не можу сказати, що хтось, може, там дуже подобається така закодована стилістика, але люди професійні, які розуміють, який це труд, бо на кожна картина – це дуже важка техніка. Мені дуже подобається «Небесний кит» картина, і я також полюбляю картину «Сон». На ній зображена наша собачка, яку ми обоє дуже любимо, і взагалі вона мені завжди піднімає настрій і собачка, і картина. Для художника головне, щоб його роботи оцінили інші, та кожен знайшов щось особисте. Я повністю тепер відчула, якби, чому вона саме так пише, чому саме акварель вона вибрала, чому саме такі легкі та тонкі лінії, якби. Ну, нібито поринула в неї маленький світ. Сама художниця сьогодні запевняє, що лише у тихому та спокійному Житомирі вона нарешті зупинилась і почала прислуховуватись до свого серця, де грілося та чекало маленьке зернятко, яке називають творчість.